Вітаю! Роботу каналу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії Наталія Гейман і наша прес-конференція на тему початок різдвяного посту та коли ж таки українцям святкувати Різдво розпочинається. У нас в студії Сергій Нарольський, протоієрей, ректор Дніпровської духовної семінарії. Вітаю вас, отець Сергій. Доброго дня. Отець Сергій, вчора розпочався різдвяний піст. Пилипів піст, так. Правильно? Розкажіть про нього, як дотримуватися людям цього посту, що це за піст і для чого взагалі потрібні пости? Вже ми сьогодні привіталися, але ми привіталися таким більш світським привітанням. Варто було б сьогодні привітатися «Слава Ісусу Христу» церковним привітанням. Що стосується постів, на це запитання, яке ви задали, я хотів би змінити взагалі формат відповіді на це запитання і почати говорити про те, можна говорити в якому форматі, можна казати, можна їсти то не можна їсти тих чи інших продуктів, в цьому закінчився піст. Піст – це щось зовсім інше. Перша теза, яка, напевно, зараз гуляє інтернетом, що піст – це явище не гастрономічне. І так само і різдвяний піст – це явище не лише, яке стосується їжі. Тому, якби все стосувалося б їжі, то корова була б свята. Вона не їсть м'яса, вона нормальна, мирна тварина, їсть собі траву, тобто, значить, вона була б свята. За нашою логікою, виходить, що все набагато глибше і по-іншому. Будь-який піст, а на даний час ми зараз вступили в різдвяний піст, цей піст різдвяний триває з 28 листопада по 6 січня. Закінчується він святвечором, який для нас в народі має певного роду такий традиційний характер. Ми сідаємо за святкову вечерю, вечеряємо, готуємося до зустрічі різдвяної зірки і Різдва Христового. Перше, що я хотів би сказати про піст – піст – явище індивідуальне, особисте. Не варто робити шаблонів. От, наприклад, не їсти м'яса, не їсти молока, не їсти молочних продуктів, не їсти яєць – це все загальні рекомендації, які подані для всіх. В кожного з нас є те, що нас турбує, те, що нас бере до себе в полон. Можливо, хтось має шкідливі звички, можливо, хтось має пристрасть до інтернету чи до телебачення. І ось ми вступаємо в піст. Церква нам говорить, давайте будемо в чомусь себе обмежувати. Не будемо вкушати м'ясо, не будемо їсти яєць. Будемо дивитися менше телевізора, і лише 10 минут зранку, 10 минут вечором молитися. Ми пробуємо це робити. Робимо день, робимо другий, робимо п'ятий. Відчуваємо, що це нам все важко. Важко, тому що ми не звикли. Важко, тому що нам хочеться їсти те, до чого ми привикли. Важко, тому що треба себе в чомусь обмежувати. От саме до цього і покликаний піст. Він покликаний, щоб ми побачили, наскільки ми є залежними від того, до чого ми привикли. Щоб показати нашу залежність. Бо в звичайний обіход нашого життя ми бачимо і думаємо, що ми дуже вільні. Ми все можемо, нам все вдається, ми господарі нашого життя. Але під час посту ми бачимо інше. Ми залежні від їжі. Нам дуже хочеться м'яса. 40 днів не їсти м'ясо для нас немов би каторга. Хтось думає, я протримався весь піст, я не їв м'яса. Правильно. Але подивися, які зусилля ти для цього приклав. Скільки треба було працювати над собою і боротися з такою маленькою залежністю. Той, хто ставав на молитву зранку і вечором, побачив, скільки для цього є перепон. То треба рано встати. Треба кудись бігти, знову кудись не встигаємо, хатні турботи, праця і так далі. Здавалося б, 10 хвилин в день виділити, ми знов залежні від нашого постійного обіходу. Насправді, піст показує, що ми не господарі нашого життя. Нами керують певного роду таблички, шаблони і ці звички, які ми виробили навпродовж свого життя.
Але насправді можна в принципі їсти все. Ну, якщо вже так грубо говорити, тобто є ж у людей якісь певні потреби, ви про це говорили, так? Так. Є люди, які не можуть не їсти там м'яса, не пити там молочного, там яєць вживати. От мені просто завжди було цікаво, чому саме продукти, чому саме на продуктах зосереджуються? Дивіться, чому на продуктах? Тому що всі святі отці, а ми до них апелюємо чому? Тому що це титани православ'я, на яких сформоване православ'я. От, наприклад, коли ми говоримо про хімію, то ми не будемо говорити про Тараса Шевченка. Ми будемо говорити про Менделєєва. Коли будемо говорити про літературу, будемо говорити про Тараса Шевченка і про інших літераторів. Так само, коли говоримо про церкву, ми апелюємо до святих отців. Першу пораду, коли людина стає на шлях духовного зросту, говорять, що треба перемогти черево догоджання. По-слов'янськи воно звучить, можливо, більш так яскравіше, чревоугоддя. Тобто, коли ми не можемо контролювати свій шлунок. Це перший шлях для духовного вдосконалення, щоб ми вміли контролювати те, що ми їмо, скільки ми їмо, порції і так далі, щоб ми не були залежні від цього. І тому, коли ми починаємо от піст, починається з обмеження в їжі, щоб ми побачили, наскільки ми залежні, щоб ми побачили, що варто над собою працювати. Бо кожен для себе уявляє, що ми реально господарі положення. Насправді ж, якщо елементарно просто вступити в піст, ми бачимо, що ніякі ми не господарі положення. Тому для хворих і старих посту тілесного немає. Так говорив один із старців 20-го віку. Але треба себе обмежити, не треба осуджувати, не треба обманювати, не треба злитися, треба поділитися чимось своїм. До речі, гарно сказав один із святих, коли казав, що Господь в Старому Завіті дав заповідь, щоб кожен рік 10-ту частину зі свого доходу люди жертвували на храм, і їм буде добре жити. І зробилася потім аналогія. Святі отці говорять, так само під час посту 10-ту частину нашого річного обіходу ми жертвуємо в піст для Бога. Тобто проводимо час в молитві, проводимо час в допомозі іншим, жертвуючи себе для когось. Тим самим Господь каже, і добре тобі буде від того, тому що ти навчишся бути справжньою людиною. Саме тому піст починається з обмеження в їжі. Це перший крок для духовного вдосконалення, щоб ми були господарями свого шлунку. Ну, і своїх якихось пристрастей, так, і духовних, і моральних. Добре, всі пости, які є, і скільки? 4, здається, так? Великий піст, Різдвяний. Почнемо, давайте так, з великого посту. Великий піст, великий. Потім буде піст Петрівський, це буде після П'ятидесятниці, потім Успенський піст і Різдвяний піст. І от всі ці пости, вони, по-перше, вони розкидані по календарю, правильно? Так. Вони всі весна, літо, осінь, ну, Успенський там плюс-мінус так, осінь, так, умовно, і зима. І зима. І вони всі напередодні, відбуваються напередодні великих свят. Так. Чому саме перед великими святами ці пости встановлені? Ну, якщо говорити про Різдвяний піст, то спочатку він був семидневний, тобто його постували лише 7 днів. Коли церква почала збільшуватися богословсько, збільшуватися кількісно, збільшуватися храмово, тобто почали будуватися храми, один з патріархів Константинопольських разом з імператором вирішили, що треба цей піст, який передує Різдву, зробити 40-денний на приклад Чотиридесятниці, адже Різдво – це також велике свято. Чому постуємо перед святом Петра і Павла? Це не скоріше перед святом Петра і Павла, як після П'ятидесятниці. Апостоли після П'ятидесятниці, коли на них зійшов Святий Дух, перед виходом на проповідь вирішили і прийняли, що потрібно попоститися. Тому що і Господь перед тим, як вийти на проповідь, пішов в постелю, постився 40 днів і потім вийшов на проповідь. Так само і апостоли після П'ятидесятниці постилися і вийшли на проповідь. Що стосується
Успенського посту – це дійсно піст, більш він осінній, ніж літній. Він передує великому святу Успіння. Ми готуємося до зустрічі Богородиці, яка заснула і вознеслася на небеса. Тим самим освячуємо осінню пору, освячуємо себе, підбиваємо підсумки і готуємося до цього великого свята. Тобто всі пости – це таки підготовка до великих свят. Так. Підготовка і організму, і свого серця, і своєї голови, своєї духовної частини людини. Так. Правильно? Складової так. людини. Окей, з цим все зрозуміло. І от ми говоримо про Різдвяний піст. Нещодавно предстоятель Православної церкви України, блаженніший Єпіфаній, сказав, коли був у Дніпрі на святкуванні 25-річчя єпархії, сказав про те, що можливо, і він би не заперечував, якби православні української церкви перейшли на святкування Різдва 25 грудня з усіма православними світу. Правильно? Так. Що це за заяви такі? Чому вони лунають саме зараз? Чому, якщо це можливо, чому ми не зробили цього раніше? Ми традиційно вже святкуємо Різдво, так як скажемо, за державним календарем 7 січня, коли ми отримали патріарший синодальний томос про автокефалію Української церкви. Ці заяви почали, тобто суспільство самі почали піднімати, тому що Константинопольська церква святкує Різдво 25 грудня. Але нам треба зрозуміти, що це справа не 7 січня і 25 грудня, це справа в календарях лежить. Тобто ми в державі живемо за Григоріанським календарем. Це календар більш новий. Календар, який прийшов в нас вже після 15 століття. А церква в Україні живе за юліанським календарем, тобто старішим, який був не такий точний. І коли ми говоримо про святкування Різдва 7 грудня, 7 січня або 25 грудня, це є питання календарів, що нам треба перейти на інший календар. Перейде не тільки Різдво, перейдуть всі інші свята і всі інші цифри. Чи це погано? Абсолютно непогано. Але ми мусимо зрозуміти, що в період формування нашої нації, нашої держави, формування визнаної вже Української Православної Церкви, кроки потрібно робити ті, які об'єднують, а не які роз'єднують. І я думаю, що тут блаженніший сказав правду. Якщо буде суспільство готове, тобто якщо люди самі будуть хотіти цього, будуть готові, це питання можна піднімати. На мою особисту думку, логічніше було б святкувати Різдво за новим календарем, тобто 25 грудня, але це треба перейти на цей календар повноту всієї церкви. Чи варто робити ці кроки зараз? Напевно, це слід виносити питання, чи архірейський собор, такий певного роду духовний референдум, помісний собор, щоб тільки так, спільно, почути думку всіх, щоб нікого не розділити, а навпаки, щоб це питання, якщо воно буде стояти, щоб воно тільки нас об'єднувало. Позицію блаженнішого ми почули, що особисто він також, якщо наша нація, наш народ захоче, тобто церква готова підтримати цю ініціативу. Я думаю, ми всі також розуміємо і готові долучатися до таких дій, але це має бути... Тобто для церкви не принципово. І так Різдво відбудеться. Це треба, щоб воно було зрозуміло, вчасно і правильно зроблено. Почути всіх, тобто референдум, правильно? Так, в такому духовний, скажімо. Духовний референдум. Не на державному рівні. Тут вже, як розумієте, я в тому плані я не можу нав'язувати свою думку. Я просто, щоб для того, щоб суспільство не роз'єднувати, я хотів би, бачив би в такому форматі, щоб більшістю, зрозумілою більшістю, якщо робити кроки, щоб це було зроблено. Ну, власне, тих, хто святкує Різдво, хто ходить до храмів, хто є релігійною і в церковному
оздоровленою людиною. Але що ти дивіться, ми знову ж тільки прив'язуємося до Різдва. Це не буде тільки Різдво. Ну, це буде хрещення 19 грудня, вже січня вже нас також не буде. Стрітання не буде в нас 15 лютого. Благовіщ у нас не буде 7 квітня. Петра і Павла у нас не буде 12 липня. Успіння у нас не буде 28. Все буде на 13 днів різниці назад. Тобто різниця буде в календарях. Тобто ми не говоримо лише про Різдво. Треба, щоб ми розуміли, що ми говоримо про весь календар. Весь церковний. Церковний календар, так. Да. Ну, добре, уявімо, що перейшли. Так. Уявімо, що змінили календар. Що відбувається під час цього переходу? Ну, тобто, видається якийсь наказ блаженнішого, там, держава щось має врегульовувати, підписувати. Чи це виключно питання церковні і пастви, так? Церковний. Да, це питання церковне і сприйняття людей, пастви. Тобто для держави, ну, чи ми святкуємо Різдво 7 січня чи 25 грудня, я думаю, в них немає різниці для цього. Є наша позиція. Але держава це також є частина цієї церкви, тому що парафіяни церкви є громадянами держави. Тому, скоріше за все, це має бути позиція церкви, яка узгоджена з своїми парафіянами. Питання оцього переходу, якщо воно вже лунає в повітрі, якщо його вже озвучує блаженніший, воно обговорювалось, ну, можливо, ви знаєте про це, чи воно обговорювалося з архієреями, чи воно обговорювалося з вищим духовним керівництвом церкви, чи це просто його, отака от особиста думка? Скоріше за все, тут просто приписують думку блаженнішому. Це була відповідь на запитання. Просто в інтерв'ю, коли він перший після інтронізації давав своє інтерв'ю, його запитали про Різдво. І відповідь, його бачення Різдва сформувалося як його думка. Тобто він не піднімав це питання, воно видно, воно не на часі. Це була відповідь, якою потім починають спекулювати, що ми хочемо робити певного кроку. Тобто це була відповідь на запитання, можливо, провокативна, яка затягнула церкву в таку дискусію. Тобто це в нас на даному етапі не стоїть це питання гостре, воно не принципове. Стоїть зараз питання об'єднання українського православ'я. Це реально гостре запитання, тому що Різдво ми відсвяткуємо і 7 січня, так як ми святкували це на протязі 100 років. А ось об'єднання українського православ'я не лише в документах, а об'єднання в серцях, в молитві, навколо спільної чаші, оце гостре запитання. Зрізати кути, які там хтось спробує ними спекулювати, перетягувати. Тобто є ж декілька моментів, які спекулятивно ними люди, які розуміють ситуацію, пробують ними спекулювати. От так само це питання святкування Різдва. Воно абсолютно не принципове, але його зараз закидають для того, щоб спекулювати, відтягувати людей від того, про що варто говорити. Ну і збурити суспільство. Збурити суспільство, а сказати ті такі, ті сякі, ті правильні, ті неправильні. Наш навпаки, треба сказати, що ми маємо бути єдині. Здавалося б, ці слова звучать так, знаєте, вже єдині, єдині, єдині. От ми привикли до слова війна. І вже думаємо, війна. Але вона є, поїдьте, подивіться, відчуйте. Так само питання єдності. Воно звучить вже, напевно, дуже так банально, але це реально те, про що треба говорити, те, чого ми потребуємо. Якщо в нас її не буде, то гріш нам ціна. Тобто зараз більш, напевно, під час посту і приготування до Різдва, напевно, скоріше звучить питання єдності. Якщо наших братів з Московського патріархату в їхньому страху вони бояться з нами ще співслужити, тому що це залякування, спекуляція, і, може в когось і така тверда позиція, то давайте разом заколядуємо. Чому ні? Тобто, якщо не хочете служити, ми можемо разом колядувати. Тобто, є інші питання, які реально можна піднімати і рухатися, тобто показувати, що можна об'єднуватися і старати оці гострі кути. Більш про це варто було б, напевно, бити під час різдвяного посту. А, до речі, була якась реакція вже на слова Епіфанія від Московського патріархату? Дивіться, тут, що стосується Московського патріархату, то є ж ряд офіційних джерел.
А є ряд неофіційних джерел. То неофіційні джерела постійно вони пробують вкидати інформацію, яка має місце, яка ніколи не мала місце. Що стосується офіційних джерел, то вони не висвітлюють на це, не реагують. Тобто їм якби вони живуть своїм життям, да, це офіційна сторінка. Тобто, а неофіційні джерела пробують там спекулювати цим питанням, так як говорив, так як я казав. Тобто, це не позиція Блаженнішої церкви, це відповідь на запитання, яке пролунало. Просто, але для того, щоб всі люди зрозуміли, що це не проблема. Тобто, треба, щоб суспільство зрозуміло, але щоб це було більшість, що ми це не стосується Різдва, що ми мусимо. Весь календар, церковний обіход, ми маємо його перенести в інший календар, в різницю, в 13 днів. Наскільки має бути довгим період оцього от об'єднання і переходу до іншого календаря? Ну, скільки приблизно має пройти часу, щоб все ж таки ми почали святкувати 25-го числа разом з усім православним світом? І щоб церкви, ну добре, не церкви, бо це я розумію, це дуже довгий, тривалий процес. От скільки приблизно рік, два, 10, 20, ну так? Ну, я не є аналітик, але враховуючи те, як в нас в державі відбуваються процеси, то я сказав би, напевно, що це може бути рік, і може бути 15, і може бути 100. Тобто все дуже непостійно. Ми сьогодні маємо один настрій, завтра маємо інший настрій. Це все через те, що мало аналізуємо, а більше піддаємося емоціям. А відповідно, якщо хтось пробував звертати увагу на свої емоції, що також варто робити під час Різдвяного посту, то ми побачимо, що якщо хтось бачить, що ми емоційні, нам тоді пробують маніпулювати. Нам дають 2-3 слова, ми реагуємо, і ситуація зірвана. Тобто так само і в суспільстві, в душі кожного з нас, ми повинні більше аналізувати і менше бути емоційними. Аналіз ситуації, чому так відбувається, чому ми про то говоримо, для чого це потрібно, чому така ситуація, декілька джерел використати. Тобто критично навіть підійти до цієї ситуації. Всі, хто критично підходять до питання Бога, навіть якщо ми говоримо сьогодні про релігію, в кінці кажуть, я віруюча людина. Ну, якщо вже говорять про Бога, значить вже виникає думки. Так, але критично не з одного джерела подивитися, а врахувати все. Підійти не емоційно, а підійти навіть якщо розумно, то навіть розумом можна збагнути, що Бог є. Так само і тут, в цій ситуації варто не емоційно, а критично і аналітично підійти. Я думаю, що тоді процес може пришвидшитися в будь-яких напрямках, якщо в нас буде менше емоцій, більше аналізу. Після об'єднавчого собору, скільки, ну приблизно, якщо ви володієте такою інформацією, скільки вже церков там Московського патріархату приєдналися до Дніпровської єпархії, Дніпропетровської єпархії? До Дніпропетровської єпархії це близько 5. Я рахую, що для нашого регіону це також добре, тому що це важче юридично робити. А якщо говорити в загальному, це десь близько 700 парафій. Хтось скаже, це мало. Ну, я сказав би тако. Польська православна церква – вся. Чехословацька православна церква – вся. Єрусалимська православна церква – вся. Разом трьох менші, чим кількість парафій, які за рік перейшло з Московського патріархату до ПЦУ. Тобто, лише ті парафії, які перейшли з Московського патріархату до Православної церкви України, кількісно більше, чим три помісні визнані православні церкви. Тобто все ж таки процес об'єднання триває, він не зупиняється, він набирає обертів, я так розумію, і можливо в найближчому майбутньому все ж таки люди оговтаються і зрозуміють, що церква має бути єдиною в нашій державі. Ну бачите, це питання також дуже спекулюють. Ми надіємося, що багато хто мислить. Але все-таки багато хто піддається тому, що хтось десь почув, хтось комусь сказав, подивіться туди, подивіться сюди.
Надія є, що це буде швидко, але ми розуміємо, що, можливо, Господь так і дає для того, щоб процес встановлення Православної Церкви України відбувався обґрунтовано. Тобто ми також проходимо певного роду випробування для того, щоб ставати сильнішими, ставати єдинішими, ставати більш духовними, більш кріпкими у вірі. Тобто хотілося б все пришвидшити, але все-таки так десь аналізуючи збоку, Господь дає термін для того, щоб людина сформувалася, так само і церква, щоб сформувалася. Тому що, наприклад, в 5 років дитина вроді би вже і розуміє, і відповідає, і аналізує, але в університет її відправити ми ніяк не можемо. Так само десь і тут Господь дає, щоб люди пережили певного роду, переосмислили, щоб ми більше часу помолилися і подивилися, що суть же ж полягає не лише в тому ж в кількості, а суть полягає в якості, суть полягає в правді. І цей процес, він, бачите, він трошки затяжний. Але ми надіємося, що Господь буде управляти так, як воно має бути. Сподіваюся, що все ж таки все буде добре і в нашій країні, і в нашій церкві, і в будь-якій церкві, тому що люди мають єднатися, люди мають поважати один одного. Вчора розпочався Різдвяний піст, його ще називають Пилипів піст. Я хочу побажати нашим телеглядачам кріпості духу. Я хочу сказати, що в цей час різдвяних свят, та, коли ми наближаємося до Різдва, є можливість стати кращими. Є можливість, можливо, не з'їсти шматок м'яса, але посміхнутися тому, хто зараз іде і плаче по вулиці. Когось підтримати, за когось піти в храм, поставити свічку і помолитися, якщо ви віруюча людина. Якщо ні, просто будьте добрішими, не їжте один одного. Я дякую вам, отець Сергій, за те, що ви до нас завітали. Я бажаю вам всього найкращого. Нашим телеглядачам бажаю не перемикати канал відкритий, тому що у нас для вас дуже багато цікавої інформації. І ми з вами зустрінемося в наступному прес-центрі. В студії була Наталія Гейман. Не перемикайтеся, шануйтеся і любіть один одного.